Добрий вечір, 19-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкало. І далі будемо говорити про таке. Мер Києва заявляє про підготовку замовних сюжетів щодо його будинку на березі Київського моря. Що розповів Кличко про своє майно? Плюс 5 у повітрі. У Києві побачили перший сніг. Чи будуть раніше вмикати опалення? У Києві з'явився латвійський сквер. На що варто сходити подивитися? Відбір до чемпіонату Європи 2020. Київське «Динамо» готується до матчу з Литвою. Як тренується команда? Ухвалений у першому читанні законопроект про столицю. Прямий шлях до сепаратизму. Про це заявили експерти, народні та міські депутати, аналізуючи документ за круглим столом. Небезпека криється у положеннях, які передбачають у столиці свою систему правозахисту, проведення виборів до міськради за пропорційною системою з відкритими списками, тоді як по всій території України діє мажоритарна виборча система. По суті, зазначає секретар Київради Володимир Прокопів, це у законить автономію у центрі столиці, яка житиме за особливими правилами. Тож ухвалювати законопроект у тому вигляді, в якому він є зараз, не можна. І додає, його варто доопрацювати та прибрати усі норми, які суперечать Конституції. Або київський міський голова. Ми бачимо в цьому законі ризики для існування України як унітарної держави в принципі. Можливість міським головам заключати одноосібно міжнародні договори, які стосуються міста. Я боюсь собі навіть уявити, до чого може призвести підписання певних міжнародних договорів деякими мерами, наприклад, з Російською Федерацією міжнародних договорів. Мер Києва Віталій Кличко прокоментував відмову Подільського райсуду Києва розглядати спільний з братом позов проти телеканалу «1+1». За його словами, він та Володимир добиватимуться справедливості і будуть позиватися повторно. Як таке може відбуватись в правовій державі? Дивна ситуація, коли громадяни звертаються в суд, а суд дивним чином ухиляється від відповіді. Тим більше після того, як суддя спочатку намагався взяти самоотвод в цій справі, можу сказати, що судові позови далі буду. Я буду захищати честь і гідність в судах і в цьому напрямку. Канал 1+1 займається зараз маніпуляцією. Це пов'язано тільки з тим, що в минулому керівник цього каналу намагається стати мером міста. Будь ласка, ми можемо змагатись, але не починаючи з брехні і маніпуляцій. Віталій Кличко також заявив про нову хвилю замовних матеріалів щодо нього. У пості у Фейсбуці мер Києва каже, що на телеканали звернулися з комерційним запитом на зйомки сюжету про нього. Зокрема, про будинок у Лютіжі, який належить його родині. Мовляв, незаконно зведений, близько до берега. Кличко пояснив, що будинок купив уже збудованим у 2013 році, коли ще не був мером. Він задекларований, як і гроші на його купівлю. А сама будівля розташована за 150 метрів від берега. Також мер звернувся до журналістів із закликом не брати участі у брудних кампаніях і не розповсюджувати неправдиву інформацію. Столичні поліцейські через 2 роки затримали підозрюваного у вбивстві киянина. У жовтні 2017 року до столичної поліції зателефонував чоловік із повідомленням про те, що після аварійного відкриття дверей квартири свого товариша, що тривалий час не виходив на зв'язок, він виявив труп колеги з ознаками насильницької смерті. Вбивці вдавалося цілих 2 роки переховуватися від правоохоронців. Тільки нещодавно його викрили на території Російської Федерації, звідки екстрадували після збору необхідної доказової бази. Зараз 22-річний підозрюваний перебуває у слідчому ізоляторі столиці. За сприяння Генеральної прокуратури, Департаменту міжнародного співробітництва, Національної поліції, цю людину через майже 2 роки після скоєння злочину було депортовано до України і судом вже обрано йому запобіжний захід у виді тримання під вартою. Наразі продовжуються слідчі дії з ним, його буде ознайомлено з матеріалами кримінального провадження,
І взагалі за скоєне, за навмисне вбивство йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Гостелів у столиці 30 офіційних, які платять податки і облаштовані відповідно до вимог. Ще приблизно 230 працюють нелегально і мають купу скарг. Власне, за скаргами вирахували кількість незаконних закладів. В Оболонському районі зранку перевіряли гостели у житлових будинках. Із трьох об'єктів на вулиці Маршала Малиновського та проспекті Героїв Сталінграда вдалося потрапити лише до одного. Двері ще двох не відчинили. Подробиці у Вадима Ярошенка. Вулиця Маршала Малиновського. Представники столичного управління туризму та промоції разом з поліцією зібрались на перевірку гостелів. Розпочинають з будинку 25А. Тут нічліжку облаштували на першому поверсі у трикімнатній квартирі. Однак потрапити усередину не вдалося. Двері не відчинили. Навіть при спробі забронювати ліжко. На Малиновського нічого нема. Знайомі були, кажуть, гарний хостел. Ви там раніше проживали? Ні, там проживали знайомі, кажуть, що добрий хостел. Знайомі, так? Угу. Ні, на жаль, Малиновського. Не допомогла і розмова з власницею квартири. Ви позиціонуєте це помешкання як хостел. Ось з цього приводу ми хотіли з вами поспілкуватися, але наразі нам ніхто не відчиняє двері. Так, хостел я не займаюся. Я здала квартиру чоловіку, який є тут, займається цим хостелом. Інформацію про гостел за цією адресою можна знайти в інтернеті. Вартість перебування від 100 гривень на добу. Можна бронювати місце на тиждень та місяць. На фото – ліжка, кухня та ванна кімната. А ось в інший економ-готель інспекція потрапила без проблем. До гостелу на проспекті Героїв Сталінграда 14Г її пустив власник. Чотирикімнатна квартира може прийняти 28 осіб. Одна кімната – це вона соціальна, для соціально неімущого населення. Тобто ми їх ведемо за руку в секонд-хенд, там чим-то їх одіваємо. Тобто тут для них працює кухня. Є для туристів хороша кімната, але їх мало. Їх мало, там буквально один з Непала парень і два індуса. Ми вже працюємо на основі ФОП, тобто ми платимо єдиний налог. І от зараз ми будемо виплачувати вже налог на туризм. Не таким гостинним виявився власник іншого гостелу. До міні-готелю у підвалі 14-го будинку інспекція ЗАЗЬ. У вас є закон харчування? Звіть, будь ласка, я його не буду відкривати. Будь закон, будемо потім працювати. Ні, потім працювати не потрібно, потрібно працювати по закону зараз. Ви знаєте ці закони. Я налог плачу, не переживайте. До перевірки гостелів та закладів, які позиціонують себе такими, у Києві вдалися після запровадження туристичного збору. 0,4% для внутрішніх туристів та 1% для іноземців. Оглядають приміщення та нагадують власникам про туристичний збір. Всі повинні діяти в межах законодавства. Наразі ми чекаємо від Верховної Ради України, як ми побачили на останньому хостелі, так що вони чекають на законодавчому рівні роз'яснення і застосування самого поняття, що таке хостел. Поки питання гостелів законодавчо врегульовують, у Києві і надалі ходитимуть із перевірками. І не лише через легальність їхньої роботи. Там можуть переховуватися люди. Лише за місяць у столичних гостелах поліція виявила за 20 нелегалів та затримали стільки ж людей, які перебували у розшуку. Вадим Ярошенко, Андрій Ніконов, телеканал Київ. Попри різке похолодання, завчасно вмикати опалення у житлових будинках в столиці не будуть. Про це сьогодні заявив київський міський голова Віталій Кличко. Оскільки за нормативами опалювальний сезон розпочинається, коли середньодобова температура повітря становитиме нижче 8 градусів тепла 3 дні поспіль. Сьогодні дуже холодний день, післязавтра вже буде після плюс 18. По регламенту, якщо температура нижче 8 градусів, на протязі 3 діб ми вже підключаємо опалення. Можна пригадати, торік опалювальний сезон у Києві розпочався 19 жовтня. У місті Фастів на Київщині на добу повністю відключать воду. За цей час проведуть профілактику водогону. Промивати та дезінфікувати мережі та резервуари чистої води планують із 8 ранку завтра до 8 ранку середи. Тому на цей час варто запастися водою. І далі випуску про таке. Прибрали зелену зону і обдурили місцевих. Тепер замість обіцяного дитячого майданчика – парковка. Енергії аж за край. На Троєщині у сквері вандали повиривали бордюри і поставили руба.
У Києві з'явився латвійський сквер, на що варто сходити подивитися. Відбір до чемпіонату Європи 2020. Українська збірна готується до матчу з Литвою. І як тренується команда? Незаконне будівництво чи лише прибирання території? До нашої редакції у липні звернулася жителька Дніпровського району з проханням допомогти розібратися з роботами поблизу її будинку на вулиці Юрія Поправки, 19. За словами жительки, навпроти вікон дому збиралися побудувати автостоянку. Тоді наших журналістів запевнили, що це лише прибирання території та жодної парковки будувати не збираються. Минуло кілька місяців і на території тепер паркуються автівки. Розбиралася в цій ситуації Ірина Лавренюк. Ще кілька місяців тому поруч із цим будинком була зелена зона, а зараз вимальовується стоянка для автівок. Коли ви прошлий раз приїжджали, нас вже завірили, да, сказали, ні, ніякої автостоянки ми прибираємо для добровольно. Да. Мешканцям обіцяли, що територію почистять та облаштують дитячий майданчик, але так звані активісти слова не дотримали. Видите, вот за два месяца, смотрите, сколько документов мы собрали, пишем, боремся. Вот эта папка за два месяца собрана. Мешканці району зверталися з листами до різних інстанцій, але відповідь одна – ця ділянка не належить до їхньої компетенції. За інформацією КП «Київтранспортсервіс», зазначеною в листі такому-то, який є єдиним оператором в місті Києві та здійснює господарську діяльність на паркувальних майданчиках. Даний паркувальний майданчик за вище згаданою адресою не закріплений за комунальним підприємством та не здійснює свою господарську діяльність. Але парковка працює, і хтось отримує за неї гроші. Мешканців обурює, що автостоянка порушує будівельні норми та близько розташована до їхнього будинку. Замірюють відстань, вона складає 10 метрів. А за нормами має бути щонайменше 15. Але це ще не всі принади новоствореної парковки. Ну, вони не зробили підкопи, він кинув себе в будку кабель. Зараз буде зима, він все включить калорифер, у нас і так вибиває. Ну, тут... Хто-то поки отоплення, ж розумієте, да? Всі батареї. Ну, дядька ж сидить в будці, йому буде холодно. Плітка, телевізор. І от з цього стовба. Це ж фаза, ну, наш дом, нам мотає. Ну. На території минулої посадки вже стоять автівки та прибудова для охоронця. Але от розпізнавальних знаків парковки не видно. Лише аркуш паперу з написом «Увага!» Є вільні місця на автостоянці. Доки ми знімали, до нас підійшов охоронець. Попросили чоловіка поспілкуватися з роботодавцями. Однак по телефону вони відмовилися, а з нами говорити не захотіли, посилаючись на зайнятість. Охоронець не на камеру говорить, що документи у господарів є. Тож прямуємо до нього, аби дізнатися деталі. А підкажіть, будь ласка, а у вас, може, документи якісь є на місці? Однак спілкуватися він відмовляється, аби розібратися в ситуації та дізнатися, чи давали дозвіл на зведення парковки, надсилаємо запит до КМДА. Чекаємо відповіді найближчими днями. Ірина Лавренюк, Олександр Гончаренко, телеканал Київ. Критичний запас крові у міському центрі крові. Така інформація з'явилася сьогодні у ЗМІ. У самому ж центрі паніки не підтверджують. Кажуть, запасів вистачає, але донорам завжди раді. Чому виник резонанс? Звідки термін «критично» та як працює центр крові, розповість Наталка Білогурова. На сайті міського центру крові відображаються показники наявності тієї чи іншої групи крові. Нині запас другої позитивної і четвертої негативної відображається як критичний. Медики кажуть, що це маркер для донорів. Виставляючи точки критично, чи мало, чи достатньо на нашому сайті, таким чином ми даємо можливість донорам зрозуміти, як швидко нам необхідні компоненти крові. Критично – це така точка, яка означає, що так, пацієнт задовольняється компонентами крові, однак цей запас потрібно постійно поповнювати. Такі градації на сайті з'явились через те, що кров потрібна постійно, але свіжа кров. Адже зберігають деякі компоненти лише 5 діб. Переважно термін придатності крові від 38 до 45 діб. Деколи говорять, от у мене друга позитивна, значить її достатньо, значить я не буду приходити, немає такої потреби. Це фейк. Тому що як багато донорів, так і багато реципієнтів. Тому завжди потрібно знати, що з якою групою крові ви би не були, ми вас завжди чекаємо. Є завжди потреба в компонентах. А в столичному центрі крові можуть виділяти 54 різних найменування компонентів.
Для центру крові місто закуповує найкраще і найсучасніше обладнання. Ось цю центрифугу придбали в минулому році. В цьому році закупили ось цю – Ріви. Вона коштує 8 мільйонів гривень, таких лише дві в Україні. І ось одна з них. Вона дозволяє автоматично розділяти компоненти крові і має клінічні результати в рази краще, ніж звичайні методи. Ця кров одразу не йде на переливання безпосередньо людині. Вона проходить дуже багато етапів скринінгу та обробки. Із цього мішечка 450 мл ми отримуємо три різних компонента крові. Ми отримуємо еритроцити, тромбоцити та плазму. І відповідно ми отримуємо три різних компоненти, які підуть на переливання трьом різним пацієнтам. Тобто, здаючи один раз кров, ви одразу спасаєте три людських життя. Здавати кров корисно і для здоров'я донора. Це стимулює імунітет і оновлює організм. Плюс людина отримує безкоштовне обстеження на інфекційні хвороби. Тут ми досліджуємо кров на гемотрансмісивні інфекції для того, щоб запобігти розповсюдженню інфекції після трансфузії. Ми досліджуємо на 4 маркери інфекції, то ВІЧ, антиген-антитіло, сумарні антитіла до гепатиту С, гепатит Б та до сифілісу також сумарні антитіла. У Києві близько сотні донорів щодня здають кров. Аби людям було зручно, працює два пункти забору. На вулиці Максима Берлінського – 12 і Миколи Поманенка – 8. Плюс мобільна лабораторія. В будні кров приймають з 8 до 14. Наталя Білогурова, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». На Троєщині з майбутнього скверу невідомі повиривали бордюри і поставили їх вертикально. Хулігани понівечили бетонні огородження клумб вночі, кілька днів тому, також у темну пору доби, а викрали тільки на висаджені кущі, частину бордюрів і привезений ґрунт. Активісти, які займаються облаштуванням цього публічного простору, вже звернулися до поліції. Сквер на перетині вулиці Цвітаєвої і проспекту Маяковського – один із переможців громадського бюджету. На благоустрій території виділили більше 800 тисяч гривень. У Києві стало на один унікальний об'єкт більше. Торік до сторіччя утворення Латвійської республіки Київрада перейменувала сквер Андрія Іванова на Латвійський. Ідею реконструкції зеленої зони виношували майже рік, і ось сьогодні відкриття. Як створювали сквер, сюжет Олега Климчука. Доторкнутися до Латвії у Києві. Між вулицею Михайла Омеляновича Павленка і Бутишевим провулком відкрили оновлений сквер, у якому можна побачити мапу Латвії, на якій позначені 12 головних міст країни. Вночі їхні назви підсвічуються ліхтариками. Це Ризька затока, Балтійське море. Дуже холодне, але дуже класне. Особливо влітку в Юрмалі. Юрмала знаходиться тут, на берегу Балтійського моря. Поруч Рига, столиця Латвії. Бруківка тут теж не випадкова. За задумом архітектора, вона має нагадувати стару Ригу. А в центрі скверу встановили незвичне дерево. Посередині акцентом є по-латиське та аустерсквокс. Це дерево життя, яке символізує зв'язь поколінь. Це зв'язь наших батьків з нами і нас з нашими дітьми. Тобто ти повинен жити так, щоб тебе вважали, повинен виховувати своїх дітей, щоб їх далі продовжували вважати. Відкриваючи сквер, мер Києва Віталій Кличко подякував уряду Латвії за допомогу в реабілітації українських бійців, а також за підтримку України в ПАРЄ. Дуже добре, що такий маленький кусочок, шматочок Латвії ми відкриваємо зараз. Гарний сквер. І сьогоднішнього дня ще одним сквером, гарним сквером в нашому місті стало більше. Я хотів подякувати нашим друзям, тому що Латвія є справжньою країною, яка підтримувала завжди Україну. Не залишиться в боргу і Латвія. У тамтешньому посольстві обіцяють відкрити київський сквер у Ризі. Це дуже гарна традиція, замість того, щоб обмінюватись, не знаю, великими пляшками горілки чи золотими прикрасами, обмінюватись парками, деревами з чудовим орнаментом. Олег Климчук, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». А на Почайні помітили велетенського бульдога. Скульптура під назвою «Друг» авторства столичних митців Олега Годунова та Івана Лугуновича встановлена на перехресті поблизу метро Почайна. Бульдог має 5 метрів заввишки, десь тільки ж у шири, і одягнули його у гавайську сорочку з візерунками у стилі графіті.
Друг приваблює чи не всіх перехожих, кияни залюбки фотографують кумедного песика та роблять із ним селфі. Ну, сьогодні ви в столиці помітили перший сніг. Відео з так званими білими мухами виклали у пабліку «Київ оперативний». Температура повітря у місті зараз становить плюс 5, в деяких районах плюс 6 градусів. Хмариться з проясненнями без суттєвих опадів. У мене все на цю годину. Підсумок дня підіб'ємо о 21:00. Залишайтесь телеканалом «Київ». Далі спорт і Роман Сагай. Добрий вечір. Настав час для найцікавіших новин зі світу спорту. Національна команда відсьогодні розпочала свій підготовчий збір у Харкові. Більшість збірників прилетіла регулярним ранковим рейсом із Києва. У цій групі опинились і легіонери Андрій Ярмоленко та Андрій Лунін. Решта футболістів, які виступають за кордоном, прибудуть до розташування головної команди країни ближче до вечора. Сьогодні синьо-жовті проведуть перші заняття. Спочатку команда матиме фітнес-тренування в тренажерному залі готелю, а ті гравці, що не отримали достатнього навантаження в вчорашніх матчах за свої клуби, також побігають на стадіоні «Сонячний». Не потрібно сильно, знаєте, задумуватися, ой, що, як. На першому місці зараз результат, правильно? Поэтому це найголовніше зараз. Київські «Динамівці» здобули четверту поспіль перемогу в українській прем'єр-лізі, цього разу обігравши ковалівський «Колос». Перший тайм за рівної боротьби завершився без голів. На початку другого за повторну жовту було вилучено Шепелєва. Але через 5 хвилин арбітр урівняв склади, вилучивши Максименка і призначивши пенальті, який реалізував Циганков. На 66-й хвилині Бєсєдін подвоїв рахунок, реалізувавши вихід сам на сам. Міг Циганков оформити дубль, але не реалізував друге пенальті. Те, що не вдалося Рудому, зробив Бєсєдін за 10 хвилин до кінця. Артем до дубля додав ще й зароблений пенальті у компенсований час. Вирок виконав Вербіч. 4-0. Когда мы прибавили во втором тайме в скорости, то, мне кажется, многое стало на свои места. Мы играли на победу, и, ну а после взаимных удалений, здесь, конечно же, имея пространство и, на мой взгляд, на сегодняшний день превосходя в скорости, мы смогли добиться того результата, который был на табло. У 10-му турі було зіграно ще два матчі. Дніпро-1 не зумів впоратися вдома з Шахтарем, а Олександрія вдома зуміла здолати Карпати. Таким чином, після 10 турів Шахтар і далі залишається єдиною командою, яка у чемпіонаті ще не зазнала очкових втрат. Другу позицію досі ділять Десна і Динамо. У наступному турі кияни на Олімпійському приймуть Олександрію, а Десна у Запоріжжі зіграє із Зорею. 11-й тур відбудеться за 2 тижні, адже чемпіонат бере паузу на матчі збірних. «Київбаскет» дебютував у новому сезоні Суперліги домашнім матчем із харківськими «Соколами». Поєдинок не став для господарів легкою прогулянкою, хоча перемогу було здобуто – 79-71. Першу чверть кияни програли – 9-19. Підопічні Володимира Коваля ґрунтовно вивчили манеру гри суперника, тож уповільнили темп. Наприкінці першої половини відповідальність взяв на себе новачок команди Богдан Близнюк. Після його результативного кидка «Київбаскет» вийшов уперед. І вже залишався лідером до кінця гри. По перерві господарям вдалося не тільки втримати позитивний баланс, а й примножити його. А в гостей, які перед цим провели виснажливий матч в Черкасах із розв'язкою в овертаймі, елементарно сіли батарейки. «Київ має хорошу команду і хороших ігроків, і клас ігроків теж сказався, але... Все ж таки, я думаю, що на усталості, потеря концентрації і допущені, скажімо так, невинуждені ошибки, які ми не повинні були зробити, особливо в кінці гри, вони привели до пораження. Думаю, нам цього уроку хватить. Що нас чекає весь сезон? Ніхто нам нічого не буде давати. Якщо ми по якимось причинам не будемо ментально, во-первых, готові, у нас будуть проблеми. І я би хотів, щоб ми були... Мінімум умний. Умний учиться на своїх ошибках, геній учиться на чужих ошибках. Хотів би, щоб ми були генії. Молодіжна чоловіча збірна України з баскетболу 3-3 підтвердила репутацію найуспішнішої команди в українському баскетболі у поточному сезоні. Слідом за бронзою у Лізі нації підопічні Тимура Арабаджі виграли срібло чемпіонату світу, що завершився у Китаї.
Україна вийшла з групи з першого місця. У чвертьфіналі обіграла Аргентину. Того ж дня у півфіналі здолала Нідерланди. І лише головний матч за титул пішов не за сценарієм жовто-синіх. Вони поступилися росіянам 11-21. Додамо, що найрезультативнішим у складі віце-чемпіонів світу став гравець кіюбаскета Антон Мусієнко. А от українська легкоатлетка Марина Бех-Романчук виграла срібну медаль у стрибках в довжину на чемпіонаті світу в Досі. Результат 6 метрів 92 сантиметри став найкращим в сезоні для нашої атлетки. До п'ятої спроби Бех-Романчук йшла третьою, проте в передостанній спробі випередила нігерійку Есе Бруме на 1 сантиметр. Зазначимо, що Марина вперше в кар'єрі піднялася на п'єдестал пошани чемпіонату світу. Чемпіонку ж стала німкеня Малайка Міхамбо з космічним результатом 7 метрів 30 сантиметрів. Після 2 спроб, коли я вже змогла більш-менш оцінити, хто сьогодні складає дійсно сильну конкуренцію, хто буде боротися за високі позиції, я зрозуміла, що ось вона медаль, що її просто потрібно не опустити і що мені потрібно додати хоча б пару сантиметрів для того, щоб забрати просто своє. Ось такі події подарував нам день. Вболівайте за українців і будьте здорові!